Був знервований на роботі, були проблеми в навчанні, в стосунках, і якось хотілося випустити свої негативні емоції. І згадав, що колись бачив десь в інстаграмі рекламу, де в Європі є кімната, де розбивається все, все розтрощується. Так розповідає про ідею створення кімнати гніву ініціатор відкриття Олександр Шерепа. За його словами, в Україні подібні кімнати є у трьох містах – Києві, Харкові та Одесі. У Хмельницькому такої кімнати не було. Відвідувач Ярослав пояснює, що відчуває після відвідування кімнати гніву. Коли якби ти стресуєш, ти кожен день в собі накоплюєш якісь емоції, і вони в тебе всередині зберігаються, ніби всередині щось давить. І коли ти це все б'єш, в тебе дуже пульс ускоряється, і ти дуже багато повітря якби вдихаєш, дихаєш, в тебе адреналін, все зразу, багато різних емоцій. І коли ти звідси виходиш, ти просто навіть не зрозумів, що з тобою сталося, і ти ніби якби пустий став. З інвентаря відвідувачам дають маску, шолом, який захищає обличчя, рукавиці та молот, додає Олександр Шерепа. Атрибути для нищення, каже, шукають на платформах онлайн-магазинів та серед списаної техніки. Аксесуари зазвичай беремо на торгових площадках. Також ми підлучаємо деякі ресторани для того, щоб у нас був інвентар бутилок. Також посуду. У нас можна розбивати елементи зі скла, також тарілки, предмети техніки офісної, телевізори, стільці, шкафи, тобто все, що заманеться. Відвідувачі у кімнаті гніву приймають за попереднім записом. Потрібно замовити місце хоча б за 24 години, щоб ми все підготували. Тобто в нас можливо підлаштувати все під клієнта, оформлення кімнати, також весь інвентар. Також людина може взяти з собою якісь речі, які вона також бажає. Дана кімната гніву може допомогти людині в разовій ситуації, вважає психологиня Альона Маримонська. Додає, це дає результат в тому випадку, коли людина хоче викинути гнів екологічно. Екологічно – це значить без шкоди загальному середовищу, своїм близьким людям і так далі. Завжди є причина, чому цей гнів досить сильний, аж настільки, щоб хотілося щось розтрощити, розгромити чи знищити. І, звісно, оця сила гніву і наших емоцій, вона завжди містить в собі якусь внутрішню проблему, яка спонукає до того, щоб саме таким чином викидувати свої негативні емоції. За словами Олександра Шерепи, після кожного відвідувача кімнату прибирають і сміття, що залишилося, утилізовують на сміттєзвалище. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.